менше години до завершення доби без перебільшення історичної події 15 грудня. Пригадаємо в СТН у студії Лілія Гулей. Дивіться у випуску. Понад 5 годин святкового очікування, піднесеного настрою на Софійській площі і довгожданне оголошення історичного рішення. Предстоятель єдиної української помісної церкви обраний. Шлях до високої посади. Цікаві факти з біографії предстоятеля митрополита Переяславського та Білоцерківського, а нині Київського і всія України. Увага, ви виграли автомобіль. Що робити, якщо ви отримали таке повідомлення на свій телефон? Журналісти СТН спробували отримати фіктивний виграш. Сьогоднішній день, 15 грудня, увійде в історію незалежної України. Адже йдеться про подію, до якої українці йшли сторіччями. Про створення єдиної української православної помісної церкви, яка сьогодні отримала і свого предстоятеля. За Томосом у Константинополь поїде митрополит Переяславський і Білоцерківський Епіфаній. Отже, блаженніший Епіфаній в миру Сергій Думенко народився у селі Вовкове на Одещині. Дитинство провів у селі Стара Жадова на Буковині. По закінченні школи навчався у Київській духовній семінарії УПЦ Київського патріархату, згодом у Київській духовній академії. Має вчену ступінь кандидата богословських наук, викладав у Рівненській духовній семінарії, 2 роки навчався в Афінському національному університеті на філософському факультеті, вільно володіє грецькою мовою. Викладав у Київській православній богословській академії, 2008-го висвячений у сан ієродиякона, ієромонаха та архімандрита. Був намісником Видобицького чоловічого монастиря та керуючим справами Київської єпархії. Митрополит Епіфаній одним з перших почав допомагати українському війську. Перший гуманітарний вантаж на парафіях Київської області був зібраний саме з його ініціативи. На дозвіллі предстоятель займається перекладами, читає труди святих отців і перекладає їх українською мовою. Аби почути благословенне ім'я предстоятеля, на Софійській площі віряни провели майже 11 годин. Слухали виступи з облаштованої на Софії сцені, грілися в наметах, які розгорнули ДСНСники, спілкувалися поміж собою і молилися. За офіційними даними, на грандіозну подію до Києва приїхали близько 35 тисяч людей з усієї України. Попри холод, настрій на Софійському майдані панував святковий. Хронологію історичного дня пригадає Вадим Ярошенко. «15 грудня 2018 року – по-справжньому історичний день в житті України. Адже Українська Православна Церква Київського Патріархату, Українська Автокефальна Православна Церква та Українська Православна Церква Московського Патріархату зібралися разом на об'єднавчий собор для створення єдиної незалежної православної церкви. Дуже велика подія. Слава Богу, що Господь дає Томос для нас, для Української Православної Церкви. Так добре. Понад 600 років Україна була в рабстві Московського патріархата. Ми маємо бути єдині. Ми маємо боронити свою землю, свій суверенітет не тільки територіально, а й духовно. Ми повинні бути всі згуртовані. У нас має бути одна єдина віра. Від ранку Софійську площу заполонили тисячі прихильників автокефалії Української церкви. На історичну подію людей автобусами привозили з різних регіонів. Мої діти, мої внуки і правнуки мають мати віру в Бога, не на чиїсь мові, нам не знайомі. Хоч то і руська мова, вона є на но ми маємо, ми українці, ми маємо мати свою мову і свою церкву. Сам собор був закритим для людей та преси. Майже 200 делегатів від 3 церков мали ухвалити статут та обрати предстоятеля єдиної православної церкви. Очікувані новин всі перебували на Софійській площі. Час від часу з виступами на сцену виходили урядовці, колишні бійці АТО, капелани, актори, письменники та музиканти. Ворог зараз бачить, що військовою силою нас йому вже ніколи не здолати. Він зараз КГБшно-тоталітарними методами підкупом, шантажом, як і раніше вже в історії таке було, буде намагатися нас політичними, іншими економічними шляхами нас здолати. Про те, що питання автокефалії є українською національною безпекою, зазначив і президент, виступаючи перед учасниками об'єднавчого собору. За словами Порошенка, щоб утвердити державність, Україні слід позбутися ланцюгів, які поневолюють нас духовно. Ми здобуваємо нарешті духовну незалежність, яку можна порівняти з здобуттям незалежності політичної.
Ми обрізаємо пута, які прив'язують нас до імперії. Ми повертаємося на свою визначену Богом дорогу і йдемо своїм шляхом. І українська духовність своїм шляхом піде. Після понад 5,5 годин собору в Україні з'явилась єдина помісна православна церква. Її предстоятелем обрали митрополита Переяславського і Білоцерківського Епіфанія. Історичну новину людям, що цілий день чекали на Софійській площі, вийшло озвучити представники церков та президент. Це диво стало можливим завдяки непохитній позиції Його Всесвятості Вселенського Патріарха Варфоломія, нашої Константинопольської церкви-матері. Це вона скористалася своїм беззаперечним канонічним правом зцілити ті рани, які завдані українському православ'ю кількома століттями московського панування. Господь почув наші прохання і подав нам цю довгоочікувану єдність. Ми змогли з вами спільно перебороти в собі різні спокуси, подолати незгоди та об'єднатися в єдину церкву. 6 січня 2019-го очільник новоствореної об'єднаної церкви у Стамбулі від Варфоломія має отримати томос про автокефалію. Вадим Ярошенко, Ксенія Лущик, Вікторія Кісільова, Катерина Бенько, Дмитро Кокотов, Олег Мартинюк, Євген Степанов, Володимир Барков, телеканал «Київ». Без провокацій минув день. Порядок та спокій у середмісті забезпечували 4 тисячі професіоналів, силовиків, поліція, Нацгвардія, кінологи, ДСНСники, поліція діалогу та охорона новорічного містечка. За даними начальника Київської поліції Андрія Крищенка, жодної провокації не було. Хіба що опівдні під час перевірки поблизу Софії в одного чоловіка виявили ніж, схожий на холодну зброю, і ще в одного палиці, нунчаки. Заборонені предмети правоохоронці вилучили, затриманих доставили до райуправління поліції для надання пояснень. В цілому, кияни з розумінням ставились до посилених заходів безпеки, а в оточенні професіоналів швидше відчували себе захищеними від провокації. А вже завтра о 10-й ранку в Михайлівському Золотоверхому соборі відбудеться перша літургія предстоятеля єдиної помісної автокефальної православної церкви Блаженнішого Епіфанія. Про це повідомив речник УПЦ Київського патріархату архієпископ Євстратій Зоря. Він також зазначив, що Блаженніший Епіфаній вже отримав благословення від Вселенського патріарха Варфоломія. Розмова відбулася по телефону. Отже, залишилось менше місяця. Томос Україна отримає 6 січня у Константинополі. А йшли ми до цієї події понад 300 років, і цей шлях не був легкою прогулянкою. Хронологія багаторічних спроб України відірватися від Москви у сюжеті Юрія Орловського. Питання автокефалії постало ще на початку 90-х, коли за піднесенням національної свідомості підтягнулося й питання релігійної автономії. Тоді, на жаль, не вдалося. Тільки розвалився СРСР, та й Москва лишень для одиниць українців була явним ворогом. Не відкрило очей народу і накладення Москвою заангажованих анафем на очільників новостворених Української православної церкви Київського патріархату та Української автокефальної православної церкви. Тож слово «томос» набуло чітких обрисів аж через понад 15 років, у 2008-му, за каденції Ющенка. За словами третього президента України, конкретні кроки для автокефалії вже зробили, та знову втрутилась Російська православна церква. Московський патріарх Алексій II, якого навіть не запрошували, зініціював переломну зустріч з на той час своїм опонентом Вселенським патріархом Варфоломієм, який саме гостював у Києві з нагоди річниці хрещення Русі. Базова домовленість, яка була досягнута, це те, що вони повертаються до церковного спілкування, і в рамках цього церковного спілкування Російська церква підтримує ініціативу Константинопольського патріарха щодо скликання Світового собору. В розмін на що? Можна я поставлю три крапки? І знову рука порятунку відсахнулась від української церкви. До слова, московський патріарх на Вселенський собор не прибув. Після всіх попередніх конфліктів такий випад став останньою краплею, і терпець Вселенському патріарху Варфоломію увірвався остаточно. Тим часом, після Української революції гідності, питання отримання томосу стало нагальним, як ніколи. Президент України Петро Порошенко звернувся до його святості Варфоломія з проханням надати автокефалію українській церкві. І той погодився. Ми підписали договір про співпрацю між Вселенським патріархатом і Україною, і цей договір допоможе прискорити надання автокефалії православній церкві в Україні. Багатовікове бажання українців мати автокефальну церкву здійснюється у ці дні.
Згодом Священний Синод скасував передачу Київської митрополії до Московського патріархату, одіозний акт 1686 року, і визнав недійсним політично мотивовані анафеми, накладені російською церквою на Філарета та Макарія. Фактично це означає, що Вселенський престол проголосив, що Україна була і залишається в його прямому підпорядкуванні. І раптом до цілі, за яку боролися більше 3 століть, наблизилася лише за 3 останніх роки. Ухвалені історичні рішення про створення автокефальної Української православної церкви. Схвалено текст Томаса про надання незалежності Української церкви, а також прийнято рішення про скликання об'єднавчого православного собору. Держава для цього вже все зробила, що могла і мусила зробити. Українська православна церква стане однією з 15 самостійних православних церков, із яких складається Вселенське православ'я. Ця ідея, а вона приводить в тремтіння, буквально в тремтіння Москву. Тому що, якщо Українська церква стала визнаною автокефальною, то це значить, що Москви в Україні не буде. Не буде московського духу, а буде панувати українство. Як подяка за неоціненну допомогу Варфоломія, Андріївську церкву офіційно передали у постійне користування представництво Вселенського патріархату в Україні. І напередодні об'єднавчого собору провели в храмі архієрейську літургію, яку очолили її екзархи. Посил від матері церкви чіткий – Томосу бути. Ми молимося за вас, і ми разом з вами. Особливо в цей непростий і важливий момент. Ми віримо, що Україна повинна мати краще майбутнє. І об'єднана автокефальна церква в Україні – це не просто мрія, адже спільними зусиллями і з Божою допомогою ми можемо мрію перетворити в реальність. Томос для України руйнує міф про єдність народів Російської імперії, і після його отримання майбутнє помісної церкви залежатиме від нас самих. Нині російська пропаганда конвульсійно годує вірян міфами про захоплення храмів Української православної церкви Московського патріархату, точніше, Російської православної церкви в Україні, як вона називатиметься уже незабаром, і закликає людей до кровопролитної боротьби. Та українські церковники переконані, після отримання Томосу православні храми та самі віряни з часом зрозуміють, хто піклується про Слово Боже, а хто ретранслює агресивну імперіалістичну ідеологію. Найду себе силу, проявлять гідну національність до своєї держави. І російська церква буде щораз зменшуватися, а помісна автокефальна церква буде набувати могутності, розширятися, міцніти. І ми, утім, українці, будемося тішити, а світ буде нам завідувати. Юрій Орловський, телеканал Київ. І до інших тем. На Житомирщині розбився український винищувач. Про це повідомили у Генштабі Збройних сил України. Інцидент стався під час виконання планових польотів близько 3 години дня. Су-27 розбився під час заходу на посадку. Льотчик загинув. Це 43-річний майор Олександр Фоменко, начальник підготовки бригади тактичної авіації повітряного командування «Центр», військовий льотчик першого класу, брав участь у бойових діях на Донбасі у 2014-му. Причини та обставини авіакатастрофи з'ясовують слідчі. І є втрати на передовій. Один український воїн отримав поранення, і один загинув від кулі ворожого снайпера. Упродовж доби російські окупаційні війська здійснили близько 10 збройних провокацій, зокрема з важкої артилерії. Мінометами 120-го та 82-го калібру гатили поблизу населених пунктів Водяне, Гнутове на Маріупольському напрямку. Велися бої і на Луганському з різної зброї. Увага! Ви виграли автомобіль. Таке смс-повідомлення надійшло на телефон редакції телеканалу «Київ». Звісно, журналісти добре розуміють, що це шахраї, але вирішили перевірити алгоритм шахрайства. Адже спритники щоразу його змінюють. Не виходячи з редакції, розслідування провела Ксенія Лущик. Щойно на редакційний телефон прийшла смс-ка «Увага! Ви стали власником автівки відомого корейського бренду». Зараз я буду телефонувати за цим номером і дізнаватися, як це я так виграла, не беручи участь в жодному розіграші. Співрозмовник представляється Анатолієм. Він пропонує одразу перейти на їхній сайт.
Заходите по камню, Марина, на главную страницу, нажимайте акцию «Розыгрыш автомобиля», найдите свой выигрыш, номер телефона сверьте, убедитесь, что это не розыгрыш, не злая шутка, а что данная акция действительно проводится по всей территории України. Мені навіть дають змогу обрати собі подарунок, автомобіль або гроші. Потрібно лише зателефонувати за номером, вказаним на сайті, і зареєструвати свій виграш. Скажіть, а як я ж нічого не реєструвалася, я ж навіть лотерейні квитки не купувала, як я виграла? Благодаря тому, что пополнение своего мобильного номера телефона делали через платежные системы, такие как iBox и банкноты, терминалы, возможно, Приват-24. Вы имеете доступ до моих каких-то аккаунтов там, в интернет-банкингу? Конечно, я имею доступ ко всем данным. Досить гучна заява, особливо зважаючи на те, що усі ваші операції через інтернет-банкінг – це банківська таємниця. І жодний банк не має права розголошувати ці дані. Разом з тим, даю шахраю останній шанс. Телефоную за вказаним на сайті номером. А у відповідь – самі гудки. Якщо вам надходять смс схожого змісту, ігноруйте їх. А якщо хочете переконатися в тому, що вас дурять, телефонуйте на сайт офіційного дилера компанії, від імені якої телефонують шахраї. В даний момент Hyundai Motor Україна не розіграє автомобілів і не проводить акцій, зв'язаних з цим. Це, на жаль, це все шахрайство. Ми стараємося з цим якось боротись, передаємо інформацію в кіберполіцію, ну, сайти з'являються знову, нові номери телефонів, нові сайти. Тож не потрапляйте на гачок шахраїв і пам'ятайте, безкоштовний сир лише в мишоловці. Ксенія Лущик, Олексій Баклайкін, телеканал «Київ». І на цьому все. Завтра, нагадаю, дивіться о 21-й годині підсумкову інформаційну програму СТН «Тижневик». Ну а наразі відпочивайте і гарної неділі. В ефірі «Спорт». Мої вітання. Поки що без нагород для збірної України відбувається другий етап Кубка світу з біатлону у австрійському Хохфільцені. Сьогодні там пройшли гонки переслідування. У жінок серед українок виступала Олена Підгрушна, яка не фінішувала. Бо припустилися 4 промахів і вирішила зберегти сили на завтрашню естафету. Перемогу ж здобула фінка Кайса Макарайна. Ну, чоловіків вже піднявся на найвищу сходинку п'єдесталу Мартен Фуркат. А українці Дмитро Підручний, Артем Прима посіли 26 та 46 місця відповідно. Створення професіональних клубів з баскетболу 3x3 – саме така мета новоствореної Суперліги України з цього виду баскетболу. У першому турі усього взяли участь 12 чоловічих та 9 жіночих команд. Тут можна було побачити професійних спортсменів, які грають у класичному, так би мовити, великому баскетболі, а також аматорів, які спеціалізувалися на стрітболі. Так, у чоловічому фіналі зустрічалися гравці Суперліги 5x5 Одеса, а також фактично аматори Київ-Монбан. І перемогу в напруженому протистоянні дісталася саме киянам. У жіночому ж турнірі зійшлися команди Суперліги, Київ-Баскет та Франківський. Тут же традиційно для вітчизняного баскетболу не було рівних столичним джілкам. Я рада, что мы победили. 3x3 и 5x5 – это немножко разные виды спорта. Да. Бывают разные, бывают победы, бывают поражения. Сегодня наш день, я очень рада. Хочу поблагодарить команду Ивана Франковского за достойную борьбу. Девочки молодцы. Я очень была рада всех видеть. Спасибо большое. Якщо сам не робиш, як можеш від інших вимагати? Правда ж? Ось так наші медики рекомендують займатися спортом. І самі тренуються і слугують прикладом. У столиці стартував чемпіонат футзальної ліги УФАМ Києва, у якій грають саме лікарі. Він вже третій, число команд зросло з 8 до 12. Поділені учасники на 2 групи по 6 команд, де виявлятимуть кращого за кулової системою. А вже в новому році відбудеться фінальна частина. Утім, борються лікарі між собою не тільки за перемогу та кубки, а й за й місце у збірні України. Адже наші медики гідно захищають честь країни і на міжнародній арені, а наступного року в Мексиці відбудеться черговий чемпіонат світу. Команда віком старше 45 років, наша українська, вже чемпіонський титул здобувала.
наші лікарі, вони не лише класні спеціалісти, вміють гарно лікувати, оперувати, навчати, тому що тут і вищі навчальні заклади, і національні інститути дослідні, а також те, що ці люди вміють класно грати в команді. Це їх, знаєте, згуртовує ще більше. Ну, а наразі це все. До зустрічі.